Бажаю нашим Збройним силам України перемоги, повернення всіх наших українських земель, повернення з полону наших військовополонених, повернення загиблих наших героїв до їхніх родин, аби вони з честю та гідністю їх змогли їх поховати. На війні я втратила свого чоловіка Віталія Поліщука. Я знаю, що таке втрачати, і я розумію хлопців, які сьогодні віддають своє життя, своє здоров'я задля нашої перемоги. Наша перемога – це повернення всіх українських земель з окупації. Це розпад Російської Федерації на багато мілких, дрібних країн. Це помста кожному росіянам, кожному російському військовому, який прийшов в Україну за те, що вони зробили в нашій державі, за вбивство, за гвалтування, за мародерство.